Міфів про собак існує безліч, але сьогодні ми зупинимося на декількох. Отже, міф перший – чорна паща – зла собака. Насправді чорний колір свідчить тільки про ступінь пігментації сльозових оболонок, але такий пігмент не має ніякого зв'язку із характером пса. Але так звана чорна паща є гарним свідченням, адже спеціалісти спостерігають, чим краще пігментована паща собаки, тим краще і міцніші в неї зуби. А здоров'я зубів – це непустий звук для будь-якої тварини. Міф другий. Теплий ніс – хворий пес. На жаль, це один із найпоширніших собачих міфів, який заподіює багато клопотів і ветеринарам, і заводникам, і в першу чергу новачкам-собаківникам. Якщо у вашої собаки ніс теплий, швидше за все це свідчить, що він просто спав, бо під час сну температура мочки носика зазвичай підвищується. Але ні в якому разі теплий ніс не є приводом для хвилювань. Міф третій. Вуха собакам відрізають для злостивості. Кінологи, що займаються такими породами, вважають, що ця операція проводилася для зменшення уразливих зон у собаки в разі поєдинку з ворогом. Існує також думка про те, що відсутність вух у деяких порід давала змогу пастуху з першого погляду відрізнити пса від вовка. Зараз же куповані вуха є всього лише породною ознакою деяких порід, з якою, до речі, успішно бореться той такий Грінпіс. І якщо ви звернули увагу, то собак із відрізаними вухами на світових виставках все менше і менше. Міф четвертий. Собаки не розрізняють кольорів. Цей міф доволі довго підтримували вчені. Але досить нещодавно американські дослідники встановили, що собаки кольори розрізняють, хоча й не настільки добре, як їхні господарі. Міф п'ятий. І останній на сьогодні. Собаку обов'язково треба пов'язати для здоров'я. Це питання, яке по сотні разів задається ветеринарам і заводникам, стурбованими власниками собак-дівчаток. Деякі особливо нетерплячі, таки в'яжуть свою собаку і потім не знають, що робити та куди прилаштувати цуценят. Як результат – втомлені власники та погано вирощені щенята. Шановні, запам'ятайте, і ветеринари, і заводники вважають, що наявність цуценят ніяк не збереже здоров'я вашій собаці. А деякі спеціалісти впевнені, що проблеми у собак бувають якраз через те, що собака мала щенят тільки один раз. Що ж, маленька компанія сподівається, що про найголовніші міфи розповіла та розвіяла їх. І ви тепер точно знаєте, що означає чорна паща.